З приходом зими відбулися зміни в погоді. А відтак на дорогах та тротуарах стає слизько, та комунальне підприємство дорожньо-експлуатаційне управління повністю готове до цих змін. Ну, на сьогоднішній день ми готові к зимі на всі 100%. Закуплена і произведена піскоцелена смесь. Более 1000 тонн у нас зараз готові піскоцеленої смесі. Дороги мы в ноябре, когда первый снег был с морозами, мы вышли вовремя, почистили, посыпали пескоцеленой смеси, к нам замечаний никаких не было. Вот тот снег, который недавно с морозами, мы тоже дороги своевременно вышли, ночью с 3-4 утра мы уже, в принципе, на работе. Касаемо вот этих разговоров по поводу тротуаров, вчера был подписан договор с ЖКЦ, и мы теперь, так как ЖКЦ балансоутримывач наш тротуаров, вот, и общегородских территорий, был подписан с ними договор на обслуживание, на уборку и посыпку пескоцеленой смесью. Так что я думаю, тут здесь у нас будет тоже полный порядок, как всегда. Що стосується, от якщо сніг випаде, там величезний, наприклад, є техніка, якою можна почистити? Є у нас техніка, відремонтована, великі гроші були затрачені на ремонт, так як техніка дуже стара, то є у нас ще екземпляри з Совєтського Союзу, вот, тому був проведений дорогостоящий ремонт, і до сьогоднішнього дня ми теж на всі 100% готові до проведення робіт після якихось там аномального снігопаду. А водіям нагадаємо, що за таких погодних умов необхідно їздити виключно на зимових шинах. Пішоходам же слід бути обачнішими за можливості використовувати спеціальні антиковзаючі засоби для взуття.